8 іноземців днями завітали у Тернопіль. Приїхала молодь до нашого міста завдяки громадській організації ISEC. Пробудуть іноземці тут понад 5 тижнів. Це вже майже 30-ті стажери, вже 5-й проект. От, і їхній проект розпочався цього тижня. Стажери приїхали кілька днів назад, сьогодні в них вхідна конференція, і ще протягом 5 тижнів вони будуть в Україні, а саме будуть навчати українських підлітків, тернопільських підлітків англійської мови. У Тернополі молодь навчатиме наших городян англійської та іспанської мов. Заняття проводитимуть у школах, коледжах та педагогічному університеті. Окрім того, місцева молодь ділитиметься із іноземцями культурою, традиціями та звичаями. Я приїхав сюди, щоб розказувати про свою культуру. Мені подобається Україна, подобається народ, вони дуже привітні. Також в майбутньому я хочу залишитися в Україні і тут жити.